І гість сьогодні – народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Я вас вітаю. Вітаю вас. По-перше, те, що я останнім часом чую від наших глядачів, те, що турбує найбільше українців, це ймовірне підвищення тарифів на газ. Аби отримати кредит МВФ, Кабмін веде переговори, як на мене, вони, знаєте, нагадують такі торги. І це зрозуміло, бо влада, знаєте, і ви це прекрасно розумієте, вона не хоче зайвого, скажімо так, хвилювання українців. Знаю, що існує формула розрахунків, але її тримають у таємниці. Ви бачили цю формулу? Це величезна проблема. Ці вічні таємні перемовини з МВФ. МВФ вимагає підвищити для українців, для промисловості ціни на газ. Радикальна партія виступає категорично проти. Більш того, всі знають, що МВФ виступає проти підвищення мінімальної заробітної платні. А це якраз те, за що ми з Олегом Ляшком і нашими однодумцями послідовно боремося кожен день. Сьогодні треба підняти мінімалку мінімум до 5 тисяч гривень. Це соціальна справедливість, це розвиток економіки, це внутрішня купівельна спроможність для того, щоб економіка розвивалася, не занепадала. Що стосується ціни на газ? Собівартість видобутку газу в Україні значно нижче. Треба зробити все, щоб Україна перестала імпортувати газ за кордону взагалі, продавала сама його за кордон. І тому ми з Олегом Ляшком провели своєю поправкою спеціальні стимули для українського газовидобутку. Але у відповідь ми хочемо бачити справедливі ціни для громадян. Подивіться, в Сполучених Штатах Америки, яка, до речі, як і Україна, сама видобуває газ. 103 долари коштує газ, а в Україні в 4 рази більше і хочуть ще підняти. Це несправедливо, це неправильно, це руйнує українську промисловість, економіку і купівельну спроможність громадян. Тому ми будемо боротися, зробимо все, щоб ціни на газ не піднімали, комуналку не піднімали, бо не може бути так, що в Україні ціни вивели на європейський рівень навіть вище, а зарплати залишили старими, і їх з'їдає інфляція, і люди не можуть купити основне – харчування, ліки і так далі. Тобто це неприпустима ситуація. Тому тут не може ніяких бути таємних формул, таємних перемовин з МВФ. Треба відходити від цієї ганебної практики. Чесне ціноутворення. Є собівартість видобутку газу. Треба передбачити витрати на видобуток, передбачити інвестиційну складову, транспортування, якась обмежена рентабельність, то і буде чесна ціна на газ. Вона буде серйозна, менше, ніж та, яку нав'язує Міжнародний валютний фонд. Ви знаєте, але я ж все ж таки і українці, багато хто з українців реалісти. І хотілося б почути і знати, що то буде коштувати той кубометр газу ну, там, з осені або зими. Це ви можете почути від тих, хто в уряді веде таємні перемовини, якщо вони все-таки збираються встановлювати це ганебне підвищення. Я не вірю, що вам це невідомо. 8,80, 10, 11 гривень за куб. От я, такі я бачив, як заступник лідера радикальної партії, як голова комітету промполітики, я вам відповідально заявляю, що немає економічних підстав для підвищення цін на газ але і для підвищення умови, комуналки. МВФ. Але є умови МВФ. Якщо всю країну хочуть здати в оренду МВФ чи віддати в зовнішнє управління, то це не економічне питання. І наша команда буде боротися і зробимо все для того, щоб не зростали ціни на комуналку, для того, щоб Україна видобувала власний газ, і ми самі його будемо експортувати за кордон. До речі, завдяки проведеній нами з Олегом Ляшком поправці, з 20-го, максимум з 21-го року Україна не буде взагалі купувати газ за кордоном, а буде сама його там продавати по експортній ціні. Це значить реальна можливість для зниження комунальних тарифів. Більш того, треба сьогодні невідкладно проводити енергомодернізацію, те, на чому наполягає команда Радикальної партії. Те, що уряд пляшує під дудку Міжнародного валютного фонду, це велика проблема, і виборці мають сказати своє слово, тому що скоро вибори. Не обирайте тих, хто здає країну в оренду і продає національні інтереси. Вибирайте тих, хто захищає національну промисловість, хто захищає українця, і це єдина правильна політика. Ваш політичний опонент, віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції в Україні Івана Климпуш-Цинцадзе наполягає на тому, аби парламент не так активно приймав законопроекти, що суперечать угоді про асоціацію з ЄС. От як, наприклад, наводить обмеження використання лісоматеріалів та їх експорт. Як ви це прокоментуєте? Нашим з Олегом Ляшком і колегами закону ми заборонили експорт дров, в тому числі до Євросоюзу, взагалі за кордон. Так само, як раніше, ми заборонили експорт лісу-кругляка. По-перше, це не протирічить нашим міжнародним
міжнародним домовленостям. Те, що це не подобається європейським чи іншим торгівельним партнерам, то це треба врегульовувати шляхом перемовин. Але ми не дозволимо ні віце-прем'єру Климпуш-Цинцадзе, нікому іншому здавати національні інтереси. Треба взагалі заборонити уряду подавати такі законопроекти і рішення, які скорочують робочі місця українців, скорочують заробітну платню, збільшують інфляцію. Тому що радикальна партія пропонує протилежне. Нові робочі місця для українців, нові інвестиції в українську промисловість і збільшення добробуту українців в рази, а не на відсотки. Це новий економічний курс, проголошений Олегом Ляшком. Ми його крок за кроком реалізуємо. Дякую. На питання сьогодні відповідав народний депутат, голова комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк.